Друге життя Отто або друге життя другого життя Уве з моменту виходу оригінальної шведської екранізації по роману Фредеріка Бакмана пройшло лише 7 років, але світ весь цей час просто вимагав англомовної адаптації і майже одразу над цим почали працювати. За можливість такої опції Sony Pictures відвантажили приблизно 60 лямів, а на роль головного героя та одного з продюсерів фільму затвердили самого Тома. Цікаво, що на момент, коли це сталося, Тому Генксу було рівно стільки років, скільки й головному герою книги Фредеріка Бакмана. Але коли зйомки розпочалися у лютому 2022 року, відомому актору вже було 65, в той час, коли Уве по книзі 59. Але це мало що змінює, оскільки Генкс не те, що може прибрати собі у кадрі зайві роки, а може зіграти навіть старця віком 80+. Адмірали, як ви? Та мене трохи вибило з колії. Ви щойно після інфаркту, ви маєте лежати. Інфаркту? Ви ж сказали спина. Просто моє серце стало, і я впав, і так якось дісталося і спині. Отже, зйомки розпочалися у лютому, закінчилися у травні, а світову прем'єру Sony анонсували на 13 січня з обмеженим різдвяним показом у США. Анонс у вигляді трейлера мене дуже зацікавив. Мені було важливо дізнатися, як ще цікавіше можна розповісти вже розказану історію. Але порівнявши кадри з трейлеру і кадри з оригінального фільму, я побачив, що режисер Марк Форстер просто процитував нам шведський фільм. Зараз я покажу, що в мене вийшло, а потім ми разом з вами пошукаємо причини, чому все ж таки нам слід подивитися цей новий фільм. По-перше, треба звернути увагу на назву фільму «Чоловік на ім'я Отто» або «Друге життя Отто», називайте як заманеться. Це пряма підказка від сценаристів, мовляв, не чекайте детального слідування канонам Бакмана. І вслід за цим, як підтвердження моїх слів, дія фільму переноситься до Сполучених Штатів. Американські бренди, американські авто, американські жарти. Ледь врізалась. Та нічого, це... гібрид. Та американські проблеми. Країни не заїжджають на білих вантажівках. Що з вами коричневими не так? І не думайте, що я расист. Це перша причина, заради якої дійсно варто приділити увагу цьому кіно. Як другу причину, додайте сюди геніальність Тома Генкса, якому не вперше грати безнадійного однака. По-третє, кожен, хто читав і дивився оригінальні історії після перегляду трейлеру Отто, задав собі досить логічне питання, чому відсутня сюжетна лінія, що розкриває минуле головного героя. Ось, наприклад, у шведській екранізації є чіткі часові флешбеки, завдяки яким ми дізнаємось, чому Уве став таким, яким він став. Ми дізнаємось про його дитинство, знайомство з дружиною, трагічні обставини їх сімейного життя та проблеми з друзями. Буде дуже цікаво подивитися, чи є подібна лінія в новій екранізації, яку, можливо, просто не змогли вмістити в коротенький трейлер. А якщо ж її там немає, то насамперед цікаво, яким чином нам розкриють усю сутність трагічного минулого чоловіка на ім'я Отто. Тож чекаємо на прем'єру, оцінюємо цей випуск, залишаємо коментарі та підписуємось на канал і на наші соцмережі. Якщо, звісно, ви ще цього не зробили.